Вітаю вас на своєму каналі і дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вони допомагають краще підготуватись до уроків біології або ЗНО. Ми продовжуємо знайомство з опорно-руховою системою людини, і тема сьогоднішнього відеоуроку – будова скелета. Скелет людини складається з таких відділів – скелет голови або череп, скелет тулуба, скелети вільних кінцівок та скелети поясів кінцівок. Череп є скелетом голови. Він складається з 23 кісток. Майже всі кістки сполучені нерухомо за допомогою швів. У новонародженої дитини у місцях з'єднання кісток є тім'ячка зі сполучної тканини. Їх є 6. Вони полегшують проходження плода при пологах, а до 2 років тім'ячка замінюється на шви. У черепі людини виділяють 2 відділи – мозковий та лицьовий або вісцеральний. Мозковий відділ виконує захисну функцію, у ньому міститься головний мозок. Кістки лицьового відділу утворюють ямки і порожнини для органів слуху, зору, нюху та верхніх відділів систем травлення і дихання. До складу мозкового відділу входять 8 кісток, з них 4 парні і 4 непарні. Непарні кістки – лобова, потилична, клиноподібна та решітчаста. Парні кістки – це тім'яні та скроневі. Лицьовий відділ нараховує 15 кісток. Вони з'єднані нерухомо, окрім нижньощелепної та під'язикової. Непарних кісток лицьового відділу нараховуються 3. Нижньощелепна. Як бачите, у людини розвинений підборідний виступ нижньої щелепи, що пов'язано з розвитком мови. До непарних також належить леміш та під'язикова кістка. Парних кісток нараховується 12. 2 верхньощелепні, 2 виличні, 2 носові, 2 слізні, 2 піднебінні та 2 нижні носові раковини. У кістках щелеп знаходяться заглибини для зубів, лунки. У кістках черепа знаходяться отвори, через які проходять судини і нерви. Так, біля крила клиноподібної кістки проходить отвір сонної артерії. Скелет тулуба. Скелет тулуба складається з хребетного стовпа і кісток грудної клітки, ребер та грудини. Хребетний стовп є основою всього тіла. Він захищає спинний мозок, бере участь у рухах тулуба і голови і складається з 33-34 хребців. Хребетний стовп складається з 5 відділів. Шийний нараховує 7 хребців, грудний – 12 хребців, поперековий – 5 хребців, крижовий – 5 хребців, які зрослися в одну кістку – крижі. І останній – куприковий, який нараховує 4-5 хребців, що утворюють куприк. Всі хребці мають загальний план будови. Хребет складається з тіла і дуги, що оточують отвір хребця. Отвори сусідніх хребців утворюють хребетний канал, у якому міститься спинний мозок. Від дуги відходять відростки, до яких кріпляться м'язи. Ззаду дуги відходить один задній остистий відросток. По боках поперечні, вгору і вниз – 2 верхні суглобові і 2 нижні суглобові. Суглобовими відростками хребці з'єднуються між собою у хребетний стовп. Між сусідніми поверхнями хребців знаходяться міжхребцеві диски. У хребті є близько 23 дисків, серед них 6 шийних, 12 грудних і 5 поперекових. Диск має товщину приблизно 7-10 мм
і діаметр 4 см. Він складається з товстого зовнішнього кільця з волокнистого хряща, всередині якого є драглисте ядро. Розглянемо докладніше шийні хребці. У шийних хребцях у поперечних відростках наявні отвори. Остисті відростки шийних хребців, крім сьомого, роздвоєні на кінцях. Також шийні хребці мають невелике тіло, оскільки не несуть великого навантаження. А перший шийний хребець – атлант – тіла взагалі немає. Другий шийний хребець, названий осьовим, він має зубоподібний відросток, і навколо нього, як навколо осі, обертається перший шийний хребець разом із черепом. Хребці грудного відділу, з'єднані напіврухомо, мають реберні ямки для з'єднання з ребрами. Хребці поперекового відділу мають велике, овальної форми тіло. Вони відрізняються від шийних та грудних відсутністю суглобових ямок і поперечних отворів. Крижові хребці. 5 крижових хребців до 17-25 років зростаються в одну крижову кістку. За формою ця кістка нагадує клин, верхівка якого обернена донизу. На крижовій кістці виокремлюють тазову та спинну поверхні. Тазова поверхня увігнута і входить до складу задньої стінки малого тазу. У ній наявні 5 пар отворів, крізь які проходять нерви та кровоносні судини. Спинна поверхня крижової кістки опукла. Куприкові хребці. 4-5 хребців куприкового відділу зростаються у куприкову кістку. Довжина хребта становить у чоловіків 73-75 см, а у жінок 69-71 см. Хребет має природні вигини. У дітей у віці 1,5-2 місяці утворюється першим шийний вигин, внаслідок того, що дитина починає тримати голову. У 5-7 місяців з'являється грудний вигин. У цей період дитина може сидіти. У 10-12 місяців утворюються поперековий та крижовий вигини у зв'язку з тим, що дитина починає ходити. Вигини хребта сприяють підтриманню рівноваги, а під час різких рухів вони пружинять і пом'якшують поштовхи, які виникають. У горизонтальному положенні хребетний стовп на 2-3 см довший, ніж у вертикальному, бо під масою тіла міжхребцеві диски сплющуються. Грудна клітка. Грудна клітка утворена 12 грудними хребцями, 12 парами ребер та грудиною. Простір, обмежений грудною кліткою і діафрагмою, називають грудною порожниною. Діафрагма – це куполоподібний м'яз, який відділяє грудну порожнину від черевної. Ребра – тонкі, довгі, плоскі кістки. Вони містять червоний кістковий мозок. Ребра складаються з кісткової частини, що обернена до хребтового стовпа, і хрящової, оберненої до грудини. З хребцями ребра з'єднані нерухомо, а з грудиною – напіврухомо. Верхні 7 пар ребер прикріплюються до грудини. Вони мають назву справжніх. 8, 9 і 10 пари ребер з'єднуються з хрящем ребра, що розташований вище, тобто не з'єднуються з грудиною безпосередньо. Їх називають несправжніми. 11 і 12 пари ребер лежать вільно у черевних м'язах. Ці ребра називають коливними. Жінки з метою зробити талію вужчою інколи видаляють їх хірургічно. Скелет вільних верхніх кінцівок. До складу скелета верхніх кінцівок входять плечова кістка, кістки передпліччя, ліктьова та променева, і кисть, яка складається з кісток зап'ястка, п'ястка та фаланг пальців. Плечова кістка є довгою трубчастою кісткою. Головка плеча з'єднується із суглобовою западиною лопатки і утворює плечовий суглоб кулястої форми. Він є найрухомішим суглобом нашого тіла. Променева кістка теж трубчаста.
Ліктьова кістка має тригранне тіло. Ліктьовий суглоб є складним. Він суміщає три суглоби – плечо-променевий, плечо-ліктьовий та променево-ліктьовий. Всі вони мають одну спільну суглобову капсулу. Зап'ясток складається з 8 губчастих кісток, що розташовані у два ряди по 4 кістки. П'ясток складається з 5 трубчастих кісток. Своїми головками вони з'єднуються з фалангами пальців. Фаланги пальців є короткими трубчастими кістками. Вони мають 3 фаланги, окрім першого, який не має середньої фаланги. Скелет вільних нижніх кінцівок. Вільна нижня кінцівка складається зі стегна, гомілки, великої і малої гомілкових кісток, та стопи. В області колінного суглоба є кістка надколінник. Стегно – найбільша трубчаста кістка тіла людини. Головка стегнової кістки глибоко заходить у западину тазової кістки і утворює кульшовий суглоб. Різновид кулястого суглоба. Рухи у ньому відбуваються у різних напрямках, здійснюють обертання. Велика і мала гомілкові кістки теж є довгими трубчастими кістками. Між суглобовими поверхнями стегна і великого гомілкової кісток розміщені два хрящі – меніски. Внизу великогомілкова кістка зчленовується з надп'ятковою кісткою заплесна. Кістки стопи утворюють три відділи – заплесно, плесно і фаланги пальців. Заплесно складається з 7 губчастих кісток, найбільшими з яких є п'яткова і таранна кістки. Плесно – це 5 невеликих трубчастих кісток. Головками вони з'єднані з основними фалангами пальців. Як і в кисті, пальці складаються з 3 фаланг, окрім першого. Пояси кінцівок. Пояс верхніх кінцівок або плечовий складається з 2 пар кісток – пари лопаток і пари ключиць. Лопатка – плоска кістка трикутної форми. Із ключицею вона з'єднується плоским широким відростком. Ключиця – довга трубчаста S-подібно зігнута кістка, що розміщена майже горизонтально зверху від першого ребра. Одним кінцем вона з'єднана з грудиною, а іншим – з лопаткою. Пояс нижніх кінцівок або таз складається з 2 тазових кісток, приєднаних до крижової кістки. Тазові кістки з'єднані симфізом – напіврухомим з'єднанням за допомогою волокнистого хряща. Кожна тазова кістка до 16-річного віку складається з 3 кісток – лобкової, клубової та сідничної, з'єднаних хрящем. Далі хрящ костеніє – і 3 кістки зростаються з утворенням монолітної тазової кістки. Таз жіночий і чоловічий різняться. Крила клубової кістки у жінок ширші і розташовані більш горизонтально, в той час як у чоловіків вони майже перпендикулярні. Отже, давайте зробимо підсумки. Особливості будови скелета людини у зв'язку з прямоходінням і працею наступні. Хребет має вигини. Грудна клітка розширена в боки. Широкий таз підтримує внутрішні органи. Кістки нижніх кінцівок товсті та масивні. Стопа має склепіння. Пальці руки рухомі, великий палець протиставлений іншим. Мозковий відділ черепа за рахунок розвитку мозку більший за лицьовий. Отже, ми сьогодні говорили про будову скелета людини. Якщо маєте запитання, коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!